Миколаєві викрили двох колаборантів, які підтримували збройну агресію в Україні. Місцева жителька в соцмережах публічно закликала підтримувати дії росіян, визнавала окупацію деяких регіонів. А в свою чергу молодик в соцмережах поширював публічно, використовував символіку комуністичної націонал-соціалістичного режиму, виправдовував війну. Правоохоронці оголосили йому підозри і затриманим жінці загрожує, зокрема, позбавлення волі на строк до 3 років, а чоловікові до 5 років ув'язнення.